Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на понеділок, 26 лютого. Отже, на території Буковини 26 лютого хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 14 до 19 морозу, денна температура становитиме 8-13 градусів нижче нуля. У Чернівцях 26 лютого хмарно з проясненнями, опадів не буде, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі коливатиметься від 13 до 18 морозу, денна температура становитиме мінус 7, мінус 12. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1990 році плюс 20, а мінімальна у 1956 мінус 21. Час сходу сонця 26 лютого 7 година 2 хвилини, а заходу 17:55. Тривалість світлового дня 10 годин 53 хвилини. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 26 лютого іменини святкують Зоя, Світлана, Семен, Степан. Цього дня народився Микола Федюк, український живописець. А вже за мить рубрика «Календар за місяцем». «26 лютого – 12-й день у календарі за місяцем. Тим, хто прагне самореалізації в обраній сфері діяльності, доведеться докласти зусиль. Буденна робота може обтяжувати, тож не ігноруйте ті заняття, які вам приносять задоволення і радість. Результати не забаряться. Намагайтеся не перевтомлюватися. Повноцінний відпочинок допоможе відновити сили, радять астрологи». На цю годину це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Щасти вам!